Одесі 66-річна уродженка Російської Федерації влаштувала роботу мережі аптек, де нелегально продавала лікарські засоби з Білорусі та Росії. Крім того, у псевдоаптеках видавали наркомійські лікарські засоби без рецепту. Як виявилося пізніше, деякі заклади здійснювали свою діяльність без ліцензії на роздрібну торгівлю ліками. До злочину схеми правопорушниця також злучила і фармацевтів, які безпосередньо продавали фальсифіковані ліки городянам. Після обшуку аптек та особистих будинків працівники поліції вилучили препаратів на суму 2 мільйона 800 тисяч гривень. Слідство триває.